Вітаємо, це «Безвіз». З вами Тетяна Іванська, Валерій Руселік. Програма, в якій ми обговорюємо важливі та значущі для нас теми без цензури та без перешкод. Привітання, Таня, і вітаю господарство. Вітаємо вас і одразу розпочинаємо, вже, напевно, традиційно це у нас буде. Розпочинаємо, розпочинаємо з подяки. В першу чергу з подяки за ваші коментарі. Ви знаєте, це насправді неймовірно цінно, коли розумієш, що твоя робота, вона спонукає людей думати, мислити, аналізувати. Ми дякуємо вам не лише за коментарі, де ви говорите про те, який чудовий формат, яка чудова білорусько-українська мова. Ми вам за це справді також дуже вдячні, але також вдячні за те, що ви аналізуєте, ви пишете, ви спілкуєтеся між собою. Власне, це те, чого ми хочемо, щоб ми почали спілкуватися між собою. Ну і, звісно, деякі коментарі ми сьогодні зачитаємо, так? Звичайно. Бачите, а ви потім кажете, що я його перебиваю. Він сьогодні спеціально не говорить. Добре, давай я тоді почну. Як ти мовчиш, напишіть, яка я погана, що не даю йому слова. Ні, давай, це буде, ведаєш, як ми будемо просовувати таку думку, що українці більш гарячі, такі неурымсліві, а белорусы, як більш паўночныя люди, більш такі стримані, спокійні, неемоційні. Давай будемо такий образ у нас. Але є одне спільне, що ми усі йдемо до перемоги. Добре, Любомира Галицька пише. Вперше висвітилась передача, дякую за контент, підписалася. Події, які наразі відбуваються в Білорусі, не розуміють лише ті люди, які не знають, наскільки постраждав білоруський народ. Лукашенко не батько, то путінський наглядач, який викорінював мову, культуру і всі цінності славетних сябрів. Дякуємо, пані Любомира, за те, що ви це розумієте. Власне, для цього ми і створили цю передачу, щоб показати, що насправді відбувається в Білорусі. Ми у минулий випуск починали, у тим ліку, з подяки для Геннадія, який ось так постановив нас підтримувати коментарями, просовувати наше відео. Один з глядачів, Кудін, написав: «Я, звісно, не Геннадій, але теж буду підтримувати вас коментарями». Підтримуйте. Кудін, дуже дякуємо, це дуже важливо для нас. Бачиш, як я по-українську? Ну, похваліть, Валерія, чудово. Так, тепер Ніколай Толстой написав там величезний коментар. Я зачитаю одне з таких, на чому б я хотіла зупинитися. Спасибо большое за работу, но немного наблюдений добавить хочется. Тема не раскрыта и наполовину. Сюжет про Беларусь галопом по Европам, и ничего не понятно для противоположной стороны, а свои и так знают, как все розвивалось. Пане Микола, справді, формат програми, ми не можемо заглиблюватися дуже-дуже в теми, тому ми беремо найосновніше. Тому що, розумієте, коли ти робиш дуже глибоко в темі, це виходить реферат, або має бути окрема програма тільки про одну тему. Ми ж беремо саме основне. І ось важливо, на чому я хочу зазначити, а свої і так знають, як все розвивалось. Ми хочемо, щоб знали не лише свої, тому що це важливо. Важливо чути кожен голос. Я, до речі, там відказував під гэтым каментаром, так само тлумачу. І, господарство, дякую велике і за критику так само. От себе можу тільки додати, що, слухайте, ну, може, самое важное, каб вы больше ведали и один одному доносили, чем мы, а мы так будем трошечки попросту подштурховывать, як нам здається, у важным кірунку, каб беларусы і украінцы на роўных размаўлялі між собою. І там, до речі, було шмат каментараў про тое, што сябры, друзі, давайте побольш конструктиву, а не перакідвацца там взаимными абвінавачваннямі. Ну, бо сапраўды, калі займацца толькі абвінавачваннямі, нават калі не браць, што гэта дастаткова крыўдна, то не застанецца часу для того, каб паслухаць адзін аднаго і сказаць штосьці важнае. Між тым, я яшчэ хацеў таксама зачытаць каментары, бо ёсць яшчэ і крытычныя, канешне ж. Ну, вось адзін з іх, Валерій Тыменко, напісаў: «Беларусь лягае під Russian Federation». Ну, я абсолютно не згодны з таким каментаром. Я там не адказваў на ўсе каментары, бо нема на гэта часу, спадзяюся, без крыўдаў. Але адкажу тут, бо, на жаль, такіх каментароў вельмі шмат, гучыць у бок беларусаў. Ну, я скажу, можа, банальную рэч. Гэта тое ж самае, як абвінавачваць, скажем, згвалтаваную дзяўчыну, што вось яна лягла пад гвалтаўніка. І сёння
калі ўжо 70 дзён вось этой паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны, мы ведаем пра ўсе гэтыя зверствы і ну, мне здаецца, вось гэтае параўнанне многім украінцам будзе балець, і я спадзяюся, вы зразумееце нас, беларусаў, чаму я ўжываю такую метафору. Да, я про выправдание так само. Кристина Капустина написала: я вижу эту передачу не как оправдание, а попытку разобраться, как при похожих исходных данных после развала Советского Союза через 30 лет наши страны оказались в таких разных условиях. Невозможно исправить ошибки, если не понять, когда и что сделали не так. Дякую за вашу працю, Кристина. Дякуємо вам. Власне, ось це те, що ми робимо і для чого. Розібратися, що сталося насправді і чому і наші шляхи розійшлися. І як так сталося, що Росія виявилася сильніша у випадку з Білоруссю. Ну вось, уласна, гаспадарства, давайте пра гэта і пагаворым, хто там пад каго лёг альбо не лёг. Давайте пагаворым пра геапалітычны выбар як беларусаў, гэтак і украінцаў. Ведаем, што традыцыйна гэты выбар у нас стаіць як паміж захадам і ўсходам. Ну, от знаєш, стосовно традицій, тут треба буде згадати і історію. Так, там у нас була справді спільна історія, і там як такого вибору не було. Ми були частиною Європи. Але потім щось сталося, це Російська ось ця федерація, яка вкрала собі назву Русь, фактично, і все це стало собі привласнювати. Про геополітичний вибір, про сучасну Білорусь, то сучасну Україну, куди зараз хто йде. Давайте розпочнемо з України. Як ми повертаємося в Європу? Еще раз хочу выразить уверенность, что саммит Европейского Союза по восточному партнерству в Вильнюсе в ноябре завершится подписанием этого соглашения. У липні 2013-го тоді ще прем'єр-міністр Азаров був упевнений в тому, що все завершиться підписанням угоди, але завершилося втечею з України. Його уряду та Януковича. Вони самі собі обрали цей напрямок. Повернення України в Європу розпочалося із проголошення незалежності. Тоді перший президент Леонід Кравчук обрав цивілізований процес розлучення з Москвою. І хоч на той час він не озвучував ідей про євроінтеграцію, але відстояти незалежність України та піти з посади, забезпечивши демократичні вибори, вже чимало. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Другий президент України Леонід Кучма займає політику багатовекторності. Втім, саме за нього почалися реальні кроки до інтеграції з ЄС і НАТО. В Україні стартують спільні військові навчання, відбувається уніфікація законодавства, ратифікована Конвенція з прав людини і скасована смертна кара, внаслідок чого Україна стає членом ПАРЄ. Але в той самий час Кучма їздить до Росії. Деяких з цих поїздок не афішується. Остаточним розворотом від Москви стає конфлікт за острів Тузла. Після цього Кучма напише книгу «Україна не Росія». А у 2014-му, під час круглого столу національної єдності в Миколаєві, заявить про те, що вірити Росії не можна. Ну ладно, украинцев можно, так сказать, им лапшу на уши навешать. Ну миру зачем вешать лапшу? Зростання підтримки України на своєму шляху з боку ЄС зумовила перемога помаранчевої революції. Президент Віктор Ющенко вперше озвучує мету – вступ країни до ЄС та НАТО. Наше місце в Європейському Союзі. В рамках спільних заяв і резолюцій очільники Євросоюзу серед іншого відзначають в Україні прогрес демократичних реформ та свободи слова. У 2005-му Брюссель підтримає офіційний Київ на шляху до вступу в СОТ. Стартують переговори між Україною та ЄС стосовно зони вільної торгівлі. Цей процес змушений був продовжувати тоді ще президент Віктор Янукович. І як не дивно, але саме він багато зробив для євроінтеграції України. Щоб повернути собі імідж на світовій політичній арені, він поглиблює співпрацю з Європою, а його прем'єр Азаров ламаною англійською розповідає про європейські цінності і стандарти. Але Росія озвучує свою ціну за відмову України від Європи. І Янукович робить різкий розворот в сторону Москви. Постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Цим рішенням Янукович поховає свою політичну кар'єру, але не майбутнє європейської України.
П'ятий президент України Петро Порошенко до ручок ставиться більш обережніше і вже в червні 2014 року підпише угоду про асоціацію ручкою Януковича. I will sign up association agreement by the pen, which mention EU-Ukraine Association Agreement, Vilnius, 29 of November. Після цього в Україні змінюється структура економіки, бізнес переорієнтовується на стандарти ЄС і поступово розширює присутність на європейському ринку. А українці отримують змогу подорожувати Європою без віз. Так само за Порошенка в Конституцію вписується курс України в НАТО та ЄС. Хтось пропонував тоді новий курс, а хтось питав, яка різниця. Тому і зафіксували чітко євроатлантичний курс в основному законі. Довкола цього курсу в команді шостого президента Зеленського виникали дискусії та суперечки. Втім, повномасштабна війна Росії проти України прискорила процес вступу в ЄС. Шостий президент Володимир Зеленський передав главі представництва Європейського Союзу в Україні заповнену анкету-опитувальник для отримання нами статусу кандидата на членство в Євросоюзі. Бо ми – Україна. Ми не хотіли руху в Європу. Ми і є частина Європи, яка довгий час була окупована Росією. Тепер ми повертаємося додому. Цікавий сюжет, однак у мене є, ну, може, навіть не заперечення, а таке удокладнення, скажімо так. А ну, давай. Дыпламатычна, скажем так, вось наконт таго, што мы заўсёды былі ў Еўропе. Мне гэта вельмі блізка, гэтае выказванне, але я все-таки гляжу на наши реалии, трошки больш прагматычна. Мы не можем не звяртаць увагу на тое, што вялікая частка у нас, у беларусаў, таксама як шмат у вас, украінцаў, апошнім часам менш людзей, маюць все-таки ўсходні вот такі кірунак развіцця, ўсходняе бачанне там азіраецца на Расію. І таксама, мне можа быць гэта рытарычна, а можа у цябе ёсць адказ на гэтае пытанне, вот наконт таго, наколькі мы все-таки цалкам 100% Европа, частка Европы там и так далее. Ці можем мы руку на сэрца пакласці, сказаўшы, што ў Европе нас успрымаюць на 100% як сваіх. Так, зараз чекаю, подивлюся, де в мене мікрофон тут. В Європі Україну зараз 100% сприймають як своїх. І мені здається, і війна це показала, і до того у нас був рух в Європу. Звичайно, дивися, якщо говорити про вибір, звичайно, є люди, які тяжіли до Росії, і в нас оця от групка людей, яка втекла, вона, власне, туди і поїхала, чемодан, вокзал, Росія, але тут треба ставити собі розуміння, що є вибір природній, а є вибір нав'язаний. І все, що нав'язано, воно є несправжнє. Воно є несправжнім. І тому воно відпало. І тому частка тих, хто підтримує Росію, вона є меншою. Ось, і в нас постійно відбувалася боротьба. Причому, якщо згадати, у нас боротьба відбувалася саме і у владних кабінетах, але вона була підтримана людьми, які розуміли, що вони є частиною Європи. Ми можемо згадати Харківські угоди. Це не що інше, як акт капітуляції України перед Росією. І ми пам'ятаємо, як і яйця сирі летіли в тоді спікера Литвина, і як народ був проти цього. Ну ось так. Ты ведаеш, я просто, наколькі б мне міла не было вось там выказвання і сказаць, што Беларусь гэта Еўропа, я абсалютна з гэтым згодны, і я памятаю, там на пратэстах у нас заўсёды было, што Беларусь у Еўропу, а Лукашенку там у рыфму. Так, в Ростов, як Янукович. Ну, толькі больш рыфмавана. Аднак усё-ткі, я разумею, чаму так адбываецца, чаму столькі там прарасійскіх настрояў у Беларусі, але трэба все-таки разумець, што гэта пачалося не сёння, не ўчора, і нават не 30 гадоў таму, а гэта ідзе сотні гадоў. І сотні гадоў вось гэта агрэсія, найперш, калі мы гаворым пра агрэсію з усходу, яна прывяла да таго, што участкі людзей, вось такія настроі перадаюцца, геапалітычныя настроі, перадаюцца не так, што прыйшлі ў школу, там все па-расейску, іх там навучылі, а і дома таксама,
і так далі. І я Але це, чекай, я от хочу зрозуміти, це нав'язане, ти вважаєш? Тому що, чи все ж таки це такий природній вибір Білорусі? Тому що, як на мене, коли ми подивимося на ситуацію з Україною, я бачу, що це є нав'язане. Якщо згадати, ми про це згадували в наших попередніх програмах, скільки людей розстріляли, скільки вивезли, скільки скатували в концтаборах, і скільки на те місце в їхні пусті будинки завезли росіян, які не знали, як обробляти землю, які не знали, що робити з хатами, розумієш? І оця от культура, вона була нав'язана. Я гэта разумею, і тут я з тобой цалкам згодны. Я говорю пра іншае. І ў нас, дарэчы, у гісторыі таксама было, калі ў нас былі у Великае княства войны з Масковіяй, і у гэтых войнах гінуў кожны другі жыхар беларускіх земляў, напрыклад. Ты уяўляеш, якая навала ішла, які гэта мела ўплыў. Я пра то, што на сённяшні дзень, і гэта не сёння пачалося, мяжа паміж захадам і ўсходам, она не стаіць на ўсходняй мяжы, як Беларусі, гэтак і Украіны. Она праходзіць праз нашай краіны. У вас, напэўна, менш, у нас, напэўна, больш. Але вось гэты дуалізм, які мае, канешне ж, канкрэтныя гістарычныя прычыны, ён прысутнічае, і ігнараваць яго папросту немагчыма. Напрыклад, калі гаварыць пра беларусаў, то у каго б якія сімпатыі не былі, але трэба прызнаць, што сёння частка беларусаў мае выразна праеўрапейскія, празаходнія настроі, частка беларусаў мае праўсходнія, прарасійскія настроі. І вялікая частка, большая частка беларусаў, яна як бы і не туды, і не сюды. І я вось, дарэчы, хацеў, я чаму так завострыў на гэта, таму што свой матэрыял пра гэты выбар паміж захадам і усходам я пабудаваў трошкі інакш, на ідэі таго, што у нас гэта ўсё нашмат раней пачалося, і справа не ў статыстыцы, якая адлюстроўвае толькі вось надзённыя ваганні, а у той сітуацыі дуалізму, разарванасці, якая існуе, ну, прынамсі, у нас, хаця я так падазраю, што і у вас таксама стагоддзямі. Ось. І таму давайте, спадарства, можа, зараз і паглядзім, ну, мой персанальны такі погляд на вось гэтае пытанне геапалітычнага выбару, а потым абмяркуем. Ваганне паміж захадам і ўсходам і шчырая непрыхільнасць ні да аднаго, ні да другога з'яўляецца асноўнаю адзнакаю гісторыі беларускага народу. Прыклад скарыны, аб якім да гэтай пары неведама, хто ён быў такі, ці каталік, ці праваслаўны, і пэўна, што і той, і другі разам адбівае гэтае з'явішча беларускага духу ў індывідуальнасці, у душы нашага першага інтэлігента. Гэтую рысу беларуская народная інтэлігенцыя захавала і да нашай пары. Гэтак яшчэ ў 1921 годзе, 101 год таму, у сваім эсэ «Адвечным шляхам» паэт і філосаф Ігнат Канчэўскі-Абдзіраловіч сфармуляваў беларускую ідэнтычнасць, вякамі раздзіраную паміж усходам і захадам. Пры гэтым мяжа паміж дзвюма цывілізацыямі ўсходу і захаду, якая праходзіць па нашай тэрыторыі, нікуды не падзелася і сёння, нават пасля вызвалення ад савецкай і адназначна ўсходняй імперіі. У вельмі спрошчаным тлумачэнні цывілізацыйны падзел у незалежнай Беларусі выглядае наступным чынам. Ад чвэрці да траціны прыхільнікі ўсходняга, то бок расійскага кірунку развіцця, прыкладна столькі ж супрацьлеглага, заходняга, еўрапейскага. Ну і астатнія без дакладна акрэсленага геапалітычнага выбару, з усімі сябраваць, абы не было вайны. Пры гэтым Лукашенка, які прыйшоў да ўлады на хвалі папулізму і настальгіі па Савецкім Саюзе значнай часткі дэнацыяналізаваных беларусаў, усе гады свайго кіравання ўвасабляў і працягвае ўвасабляць усходні вектар. Хто б і што не гаварыў, аднак больш прарасійскага палітыка у Беларусі няма. У тым ліку з-за таго, што Лукашенка не мог дазволіць з'явіцца ў краіне нейкаму іншаму сукінаму сыну, які нават тэарэтычна мог бы спадабацца Маскве больш за яго. Беларус — это русский со знаком качества. Натуральным чынам апазіцыйныя да рэжыму Лукашэнкі і нацыянальна арыентаваныя беларусы збольшага маюць празаходнія і
беларусацэнтрычныя погляды. Адкрыта прарасійская апазіцыя ў Беларусі заўжды выглядала маргінальна, нават у параўнанні з астатнімі закатанымі пад асфальт палітычнымі апанентамі дыктатара. Пры гэтым палітычныя працэсы, як у Беларусі, гэтак і ў суседніх краінах, наўпрост уплываюць на ваганні геапалітычных настрояў беларусаў. Гэтак з 2008 па 2010 гады праеўрапейскія настроі ў нашай краіне раслі на тле пацяплення стасункаў паміж рэжымам Лукашэнкі і еўразвязам. У Беларусь прыязджалі еўрапейскія палітыкі, а лукашэнкавыя ў Еўропу. З праўладных медыяў гучала тэма афіцыйнага супрацоўніцтва. Аднак пасля крывавага разгону пасля выбарчых пратэстаў у 2010 годзе, за што рэжым атрымаў новыя заходнія санкцыі, праўладная рыторыка змянілася на супрацьлеглую, накручваючы ўжо антыеўрапейскія настроі сярод беларусаў. І люстэркавая сітуацыя з прарасійскімі настроямі. 2007-2010 гады – гэта час нафтавых, газавых, малочных, цукровых ды іншых войнаў паміж Лукашэнкам і Крамлём, а таксама ўзаемных абвінавачванняў і абразаў. Адпаведна, прарасійскія настроі ў Беларусі ў гэты час падалі. Аднак пасля здушэння Лукашэнкам пасля выбарчых пратэстаў у 2010 годзе на тле накладзеных захадам санкцыяў на дыктатарскі рэжым і антызаходнія гістэрыкі апошняга, Крэмль дае Лукашэнку новы крэдыт і часткова здымае мыты, чым істотна падтрымлівае беларускую эканоміку. І ўсё. Братэрскія пацалункі, кампліменты, афіцыйная прапаганда зноўку пераабуваецца ў паветры і прарасійскія настроі зноўку растуць. Што ж да пераломнага для большасці беларусаў 2020 года, то варта нагадаць, што супраць дыктатара тады выступіла і вялікая колькасць прарасійскі настроеных беларусаў, таксама абураных хамскай і безадказнай палітыкай рэжыму ў часе пандэміі. Ды і ад пачатку альтэрнатыўныя палітыкі старанна пазбягалі геапалітычных пытанняў, каб задзіночыць вакол сябе як мага больш незадаволеных Лукашэнкам беларусаў. Падзенне ж прарасійскіх настрояў пачалося пасля таго, як Крэмль адкрыта падтрымаў дыктатара ды паабяцаў у выпадку патрэбы дапамагчы яму ў здушэнні пратэстаў. Што ж да цяперашняй поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны, то ў адрозненне ад 2014 года, калі 2/3 беларусаў падтрымалі агрэсара, гэтым разам большасць нашых суайчыннікаў вайну не падтрымалі, як і выкарыстоўванне беларускай тэрыторыі для нападу на Украіну. Пры гэтым хоць сацыёлагі і фіксуюць пэўнае падзенне прарасійскіх настрояў, аднак найперш адзначаюць іншы працэс. Вайна ва Ўкраіне справакавала палярызацыю геапалітычных настрояў беларусаў і сталася прычынай новых расколаў у беларускім грамадстве. Валерій, дивися, ну тут справді, знаєш, стояв вибір. Ну, в мене зараз от питання до того періоду, коли Лукашенко почав загравати із Росією, із Євросоюзом. І цей період, він же ж не був таким одномоментним. Він достатньо так довго грав і от маніпулював цим, так? Скажи, будь ласка, якби тоді білоруське суспільство, так, підтримало його і якось виказало те, що вони хочуть все ж таки бути частиною Європи, залишатися частиною Європи, чи Лукашенко б тоді їх послухав? Ні. Тому що я паўтару з свайго сюжэту тэзу пра тое, што Лукашенко ад пачатку быў як стаўленік Масквы і праваднік яе інтарэсаў. Усе загульванні з Захадам былі выключна матываваныя эканамічнымі пытаннямі. І ён наўпрост казаў, што давайце не размаўляць там пра каштоўнасці, свабоду слова, там іншыя там правы чалавека, пра эканоміку, давайце гандляваць. І прагматычны Захад вельмі доўга на гэта ішоў і, в прынцыпе, працягвае ісці, таму што ну, все ўжо, каму не лянота, сказалі пра тое, што ў тым жа 2020 годзе у нас не было і 10-й часткі такого падтрымання, якое ёсць сёння ва Ўкраіны, хоць і яно недастатковае сёння для вас, але ў нас гэта не было, у нас была гэтая прыкрая, горкая, вось гэта глыбокая занепакоенасць. Все гандлявалі, все было нормально. Мы узгадаем гэтыя легендарныя крэветкі, польскія яблыкі, дзе там папросту пераклейвалі налепкі і адпраўлялі спакойна. Мы можам згадаць іншы час, калі
Беларусь практычна афіцыйна, папросту пасмейваючыся, кантрабандай перавозіла у тыя ж Нідерланды расійскую нафту, расійскае паліва, на якім ставілі папросту штамп, што гэта нейкія растваральнікі, распушчальнікі і ўсё. І ўсё цудоўна ведалі, на ўсё заплюшчвалі вочы. І таму ведаеш, грамадства... Што? Всі, хто всі заплющував? І на захадзе, і на ўсходзе. Таму што, в прынцыпе, праблема беларусаў, наперш гэта праблема беларусаў. І падтрымаць Лукашэнку, які ніколі не адмаўляўся ад таго, што ён з Расіі, што он там рускі са знакам качества і так далей. Он ні разу не сказаў, ты зразумей, у нас розніца з вами, я зноўку паўтарусь, у нас адзін кіраўнік дзяржавы ўвесь час быў, который ўвесь час гаварыў: Москва, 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 Москва. Так, Еўропа, вы добрыя, калі дадзіце нам грошай. А тут Москва, Москва, Москва. А у вас, по-рознаму. Былі там і хто за Еўропу, і тыя, хто быў за Расію і так далей. Таму у нас не было нават такой сітуацыі, што там падтрымаць нейкі заходні выбар Лукашэнкі. Лукашенко ад пачатку прадстаўляў частку прарасійска арыентаваных беларусаў і выконваў усе, і працягвае выконваць усе. Лукашенко продався за бабло, в першу чергу, за російське бабло. Ён надалей прадаваўся, але трэба разумець, ён жа ад самага пачатку там стаіць. І там жа гаворка была не пра грошы, найперш. Усе гавораць пра тое, што Лукашенко маньяк, што ў пытанні да ўлады. І ён тады марыў, што ён будзе стаўленікам Ельцына. Ён жа вельмі моцна абламаўся, калі Ельцин поставив там Путіна. А я казала, що ще минулої програми казали, що це людина-злочинець, у нього якісь маніакальні думки, маніакальне мислення. Треба його, знаєте, може десь навіть і якомусь спеціалізованому лікарю дати на огляд, і може хай би справді десь, я думаю, що його треба віддати прокурору. у м'якенькій лікарняній палаті. Добре, з нами на зв'язку зараз Євген Магда, політолог, людина, яка написала книгу, вірніше, не одну книгу, а кілька книг, але одна з цих книг «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи» є навіть у самого Лукашенка в подарунку, і навіть є фотографія Лукашенка з цією книгою. Але, судячи з усього, читав він її неуважно. Правда, пане Євгене? Вітаю, слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе вічно! Не можу сказати напевне, але факт, так би мовити, фотофакт того, що книжка опинилася в березні, здається, 19-го року в руках у Лукашенка, це було. Я не впевнений, що він її читав, хоча на той момент здавалося, що Білорусь, у всякому разі, частково якось може дивитися на ці речі і, відповідно, спостерігати за тим, щоб знайти можливість, хоча б зробити цей повідок кремлівський довшим. Так. Якщо ми подивимось на президентську кар'єру Лукашенка, на його перебування при владі, то це така боротьба за те, щоб повідок був довший, але зараз Путін його вже тримає за ошийник. Тобто тут немає ніяких, я думаю, ні в кого сумнівів, тому що Лукашенко виявився єдиним союзником Путіна в агресії проти України. Єдиним. Пане Я не Євгене, знаю іншого. Вибачте, а як же ж Еритрея? Про таке забувати. Пане Євгене, я просто хочу уточнити одразу. Я просто хочу одразу згадувати уточнити. різні країни, з яких приїхали найманці. Я кажу про предметні речі. Так, про я те, розумію. звідки вилітали ракети, звідки вилітали літаки, звідки зайшли війська. Я скажу більше. Частина відповідальності за той жах, який ми побачили в Бучі, в Ірпені, в Бородянці, лежить на Лукашенку. Адже з території Білорусі зайшли російські війська, які там опинилися. Так. Пане Євгене, Про хочу... цю відповідальність, хвилинку, Так. має світова спільнота говорити після завершення російсько-української війни. І це, до речі, означає, що місце Білорусі на європейській політичній карті буде змінюватись.
Ось, і от тепер про місце Білорусі на європейській політичній карті. Ми тут, знаєте, чимало обговорювали історію, яка у нас була десь спільна, та, після 91-го року, ось різні шляхи в Україні і в Білорусі. Якщо згадати навіть Велике князівство Литовське, ось цей бренд за собою закріпила Литва, але і білоруси мають на нього право. І ось цей вибір, який зараз вони в тому числі роблять, як ви вважаєте, це історичний вибір? Так, тому що так от пішла історія. Чи так склалося це бажання якоїсь людини, зробити вибір в сторону Росії? Я думаю, що насправді історики фахові, вони знають, що в Великому князівстві Литовському були, відповідно, і литовці, ну, і литвини, тобто білоруси, і українці. І навіть були частина росіян Смоленська, правда? Тому тут можна говорити про те, що на момент розпаду Радянського Союзу і на момент створення власної ідентичності литовці добре розуміли, що їм потрібно. Якщо ми подивимось на погоню, яка герб Білорусі, і на погоню аналогічно практично в Литві, то ми зрозуміємо, що коріння спільне. Я просто не хотів би дискутувати на цю тему, бо ми можемо, до речі, ну теж Україна в цьому питанні не безгрішна. Ми ж теж віддали Росії фактично назву Русь, по суті. А вони на знак подяки вичистили ще в 2014 році з підручників словосполучення Київська Русь, з шкільних підручників, і поставили пам'ятник Володимиру Хрестителю, київському князю. Тут ну це ніяк не переграти, київському князю, але пам'ятник поставили біля Кремля. Тобто історія насправді важить багато, але вона, ну, на сьогоднішній момент, вона все-таки не завжди визначальна. Більш визначальна все-таки, я думаю, мова, а з білоруською мовою, на жаль, в Білорусі проблеми навіть в столиці. Тобто при всіх недоліках, які були в Україні, навіть за радянські часи, але там, ну, все-таки українських шкіл було точно більше, ніж одна. Хоча ваш покірний слуга закінчував російськомовну школу, наприклад. Але книжки пишете українською, це вже дуже круто. Так. Дозвольте вже і білорусу пару слов сказати. По-перше, ну, наш YouTube-формат дозволяє пожартувати наконт того, що, ну, коли поставили у Москве каля Кремля помнік київському князю, то, ну, засталося для завершення уже поставить там, узняць і украінскі прапор. Будем чакаць гэтага. Між тым, калі больш сур'ёзна, я хацеў вярнуцца да вашых словаў наконт загульвання Лукашэнкі з Захадам, там быў пэўны час. У Беларусі трываюць не першы год спрэчкі наконт таго, ці варта Захаду душыць Лукашэнку санкцыямі, рэагаваць на пастаяннае парушэнне правоў чалавека і так далей, бо, напрыклад, тыя, хто выступае супраць санкцыяў, кажуць, што Захад такім чынам яшчэ больш штурхае Лукашэнку ў абдымкі Расіі. Вось на вашу думку, ці варта было б Захаду і надалей карміць, спансаваць у тым ліку Лукашэнку, заплюшчваць вочы на ўсе абсалютна там рэпрэсіі, забойства беларускага народу і так далей, альбо варта было наадварот быць больш прынцыповымі? Давайте все-таки повернемось, ну тому що Білорусь і Україна мають складну історію взаємин не між собою. Ми між собою практично ніколи не конфліктували. Ну, в 20 столітті точно ніколи. Навіть УНР підтримувала молоду БНР чим могла, хоча у неї самої було не дуже багато чим підтримувати. Але, нагадаю, в 19 столітті в Росії придумали ідею про триєдиний слов'янський народ. Великороси, малороси і білоруси. Відповідно, українці і білоруси, вони ніколи не будуть на рівні росіян в цій концепції. Це треба абсолютно чітко для себе розуміти. Ми маємо вибудовувати, незалежно від Росії, між собою горизонтальні зв'язки. Я цікавлюсь ситуацією в Білорусі, я скажу, що я
більше поінформований, ніж середньостатистичний громадянин України. І коли ваші білоруські колеги питали мене більше місяця тому, як так сталося, що білорусів негативно сприймають в Україні відповідно до опитування групи «Рейтинг» більше 80% українців, я їм просто нагадав про ракети, про літаки, про все інше. І скажу чесно, що на мій погляд, в свідомості пересічного українця Лукашенко – це часто Білорусь, але це не так. Тобто українці, громадяни України, теж мають знати про те, що десятки, може сотні тисяч білорусів виїхали за кордон, тому що їх витіснив Лукашенко. Понад 1000 громадян Білорусі є політичними в'язнями. Але це все сталося не одномоментно. Дійсно, тобто смерть Станіслава Шушкевича, вона дозволяє нам згадати не лише про нього, а згадати про події в Біловезькій пущі. Це розлучення в грудні 91-го року. Шушкевич, на мою думку, був велетнем білоруської політики і, очевидно, нашим білоруським сябрам без його присутності на землі буде важко. Але я про інше. Я бачу для себе щонайменше 3 повороти Лукашенка, знаєте, коли ми йшли поряд, як колишні Радянські Республіки, а потім 3 повороти, 3 таких віражі, на яких Лукашенко пішов на якийсь російський тракт, і там почав вже бути достатньо часто, я б сказав, жалюгідним. Тому що він просить у Путіна грошей, але робить вигляд, наче він їх вимагає. Перший поворот – це літо 94-го року. В липні 94-го року президентами стали в Україні Леонід Кучма, в Білорусі Олександр Лукашенко. Їхня риторика була подібною. Але Кучма все-таки, він якось, я б сказав, еволюціонував, і він за цей час, він пробув 2 президентських терміни, пішов у відставку, тобто закінчились його повноваження, пішов на тлі помаранчевої революції, побув на пенсії, повернувся в 2014 році в тристоронню контактну групу, знову пішов на пенсію, знову повернувся, знову його нема. А в Білорусі весь цей час біля стерна виключно один президент, чи вже незаконний президент, чи самопроголошений. Одна людина, яку звуть Олександр Григорович. Другий віра, і ще один момент важливий. За президентства Кучми в Україні розпочалась приватизація. Не ідеальна, погана, яка створила олігархічний прошарок. Але все-таки почалась якась приватна ініціатива. Лукашенко ж, і це другий віраж, він зробив ставку на те, щоб бути розумним телям, які смокче молоко, тільки не молоко, а нафту і газ з Росії. І наприкінці 90-х оцей другий віраж – союзна держава. Коли Лукашенко, я впевнений, що він, знаєте, як political animal, політична тварина, це зразу наголошую, це не образа, це політологічний термін, який стосується людини, яка керується інстинктами своїми. І Лукашенко, він же ж дійсно, ви праві, він розраховував, що він замінить Єльцина, старого, з проблемами з алкоголем і з багато чим. І тоді він поведе весь, відповідно, всю союзну державу. Але тут вискакує підполковник Путін, якого добре назвали в 2014 році харківські фанати. І всі мрії Лукашенка закінчуються. Але третій віраж, найголовніший, це 10-й рік, 2010-й. І я поясню чому. Тому що в Україні відбулись президентські вибори, які проходили в форматі холодної громадянської війни. Тобто протистояння Юлії Тимошенко і Віктора Януковича, тільки не стріляли в одне одного, і слава Богу, що не стріляли прихильники. Була ж ситуація
шальок терезів практично 50/50. Але відбулись вибори, результати яких прийняли всі, крім Юлії Тимошенко, це теж відомий історичний факт. Але весь світ прийняв. Потім були вже події Революції Гідності і інше. А в Білорусі була площа в 2010 році, коли було затримано 5 кандидатів в президенти. Ну, на той момент, на думку Білоруського Центрвиборчкома, вже колишніх. І це, ну, це світовий рекорд. Я ніде не міг такого знайти, де ще затримували в центрі Європи 5 кандидатів в президенти. Так, вони потім так чи інакше опинилися на волі. Але я зараз про інше. В 2014 році Лукашенко дуже вправно зіграв на тому, що Росія запропонувала Мінськ як майданчик для переговорів. І він це використав в своїх інтересах. Він це показав, що він готовий тут поторгуватися, тут створити. І до 2020 року Лукашенко був гібридним союзником України. Я не раз про це говорив. Мене можуть за це засуджувати люди, які опонують Лукашенку, але з нашої української дзвіниці нам було вигідно в цих умовах отримувати в 2014 році пальне з Білорусі, це правда, коли у нас з цим були проблеми. Фактично, якась військова техніка, якби зараз Лукашенко не розпинався, а десятки, а може і сотні МАЗів, вантажівок зараз перебувають в Збройних силах і в Національній гвардії. Це теж правда. І таких фактів можна знайти достатньо багато. Але я про інше. Після російсько-української війни, яка стала безпрецедентною за своїми масштабами, європейська спільнота не буде дивитися на Лукашенка так, як в 2014 році. Бо була Буча, бо зараз є Маріуполь, зараз тривають обстріли Харкова. І тут часом у мене буває дискусія про внутрішню окупацію Білорусі і інше. Я не знаю, можливо, білоруси відчувають себе внутрішньо окупованими. Ті, хто перебувають на території цієї держави. Але розраховувати, що прийде, ну, наприклад, хтось, можуть прийти хіба що громадяни Білорусі з батальйону імені Кастуся Калиновського. Все. Українці не мають за нормами міжнародного права нічого білорусам нав'язувати. Ми можемо тільки розповісти. Я готовий хоч лекцію читати про те, як партії будують, те, як економіка, в принципі, має розвиватися, те, як вибудовувати двосторонню співпрацю. Але сказати, що ми за вас все вирішимо, ну ні, вибачте, цього не буде. Спадарую, Євгеній, ще одне питання у мене. Послухайте, може так трошки адысці, бо шмат ми про історію говорили, а хотілося б з екскурса у історію все-таки сапраўды выйсці на тое, што будзе далей, што нас чакае, бо я сабе вось гэтае ваганне паміж усходам і захадам уяўляю, калі вось разважаю про тое, як і куды мы ідзем. Сапраўды, у Вялікім княстве літоўскім, калі мы доўгі час жылі разам, мы неяк прызвычаіліся супольна, і беларусы, і украінцы, адказваць на выклікі і захаду, і ўсходу, бо з усіх бакоў там нападалі на нас. Пасля таго, як мы разышліся з вамі па нацыянальных праектах кожны ў свой бок, мы па-ранейшаму працягвалі адказваць на заклікі з усходу, з захаду, ужо паасобку. І у сувязі з гэтым у мяне пытанне, наколькі ёсць сэнс, каб сёння зламаць гэтую вось традыцыйную гістарычную захад-усход і перайсці да восі поўнач-поўдзень. Гаворка, вядома ж, пра балта-чарнаморскі звяз для того, каб найперш вярнуць вось гэтае адзінства, каб мы зноўку маглі супольна адказваць у былой магутнасці на выклікі захаду, усходу. Вось наколькі ідэя балта-чарнаморскага звязу сёння прысутнічае у палітычнай думцы Украіны, і ці ёсць, калі прысутнічае такая думка, ці ёсць у ёй месца Беларусі, калі ёсць, то якой? З Лукашенком, без Лукашенки? Я скажу так, що ідея інтермаріуму, міжмор'я Балто-Чорноморського простору, вона в Україні була суттєво дискредитована, це правда. Просто достатньо зайти сайт intermarium.com.ua
і зрозуміти, наскільки була дискредитація. В мене було таке враження, що низка людей в Україні, може і в інших державах, не знаю, я скажу за Україну, низка людей в Україні просто витягувала гроші з польських, очевидно, спонсорів на це. Але сам розвиток подій сьогодні, агресія Росії проти України, підштовхує до появи нового об'єднання. Поясню чому. Так, Україна не відмовляється від шляху до НАТО та Європейського Союзу. Але ми розуміємо, що безпековий формат, безпековий візерунок буде іншим. Це все почнеться, має початися після завершення війни. Під час війни не буде союзів інших, не буде переформатування. Тому що ці країни, які існують зараз в складі НАТО чи Європейського Союзу, вони, зрозуміло, нікуди звідти виходити не будуть. Але питання того, що Україна показала себе як країна, яка спроможна давати відсіч Росії, ядерній державі, це піднімає вагу наших Збройних сил і від українського керівництва потребує відповідної конверсії військових успіхів в подальші досягнення. Це на сьогоднішній момент, на мою думку, очевидний факт. І ще, нам потрібен, як хочете, центральноєвропейський чи балто-чорноморський наратив, тому що нам потрібна ідеологія, з якою ми маємо, як з мечем і щитом, виходити на герць, на битву з ідеологією руського міра. Має бути зрозуміла ідеологія іншим людям, яку вони поділяють, яку вони підтримують і яку вони щиро вважають своєю. Це буде, очевидно, потрібно. Але говорити, що це буде просто зараз, ну, це щонайменше наївно. Говорити, що це буде з Лукашенком, це ще наївніше. Ми ж не в фантастичному якомусь фільмі перебуваємо, а в реальному світі. Я думаю, що він буде категорично проти цього. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що допомогли нам також, знаєте, в цьому більше допомогти розібратися, чому так сталося, і нашим глядачам. Дякуємо вам ще раз. Євген Магда був разом з нами, політолог. Людина, чия книжка є у Лукашенка. Є в пана Євгена і інші книги. З останньої це 6 спогади про майбутнє. Можливо, знаєш, напише колись книгу і про другого білоруського президента. Не хотів спадара Євгена розчаровувати. Все дочекаўся, пакуль адключылася відэасувязь. Лукашенко неаднойчы прызнаваўся, што кніжак ён не чытае. Так, пане Євгене, можете прислати свої примірники книжок нам, ми з Валерієм точно читаємо. Дивися, от сказав пан Євген, що зараз під час війни точно ніяких нових союзів не буде. Але і у старому такому розумінні після нашої перемоги, після перемоги над Росією, теж старих союзів не буде. Будуть формуватися якісь нові об'єднання. У мене до тебе запитання, як до білоруса, але тут важливо помітити, що ти опозиційний білорус та опозиційний до Лукашенка. А чи готові будуть люди, які зараз живуть в Білорусі, сформувати і зайти в цей якийсь новий союз, нове утворення, віддаляючись від Росії? Слухай, тут чи є такі люди? Слухай, конечно, такія людзі ёсць. І згадваючы свой сюжэт, я бы хацеў праз яго табе адказаць. Прыклад таго, што Беларусю кіруе ўсе гэтыя гады прадстаўнік прарасійскай часткі беларусаў, которая жыве абсалютна інтарэсамі Масквы. Ён таксама разам з усім дае і надзею на тое, што калі да ўлады прыйдуць праеўрапейскія, празаходнія беларусы, то Беларусь зменіць свой кірунак. Магчыма, не вельмі рэзка, магчыма, марудней, чым нам бы самім хацелася, але гэты кірунак ужо не будзе такі прарасійскі, ён будзе больш адкрыты да Еўропы, да Захаду, да Украіны, ўрэшце рэшт. Бо я все-таки нагадаю, частка прарасійскіх беларусаў, колькі іх, ну цяжка зразумець, она вагаецца, але она прысутнічае. Але яшчэ большая, самая вялікая група беларусаў не мае ярка акрэсленага геапалітычнага выбару, а таму гэта залежыць
все-таки от державной политики. Покуль Беларусью кіруе стаўленік Москвы и проводник московских интересов, Беларусь як держава, яна будзе вось на гэтым павадку у Москвы. Калі прыйдуць да ўлады праеўрапейскія, празаходнія беларусы, то тады Беларусь пойдзе на захад. Суспільство тоді їх підтримує, ось цей проєвропейський вибір? Тому що насправді має суспільство зробити вибір або верховенство права і права людини, або чаєпітія, православ'я, самодержав'я. Розумієш? Вибір між правами людини і між незрозуміло чим. Я ўпэўнены, што супольнасць грамадства падтрымае. І гэта паказаў 2020 год, калі беларусы сказалі масава і публічна тое, што гаварылася там дзесьці на кухнях, яшчэ там дзесьці не так гэта было заўважна, яны сказалі, што Лукашэнкі нам хопіць. Адзіная альтэрнатыва Лукашэнку сёння, які з'яўляецца прадстаўніком рускага міра, гэта беларусы, якія прадстаўляюць беларусацэнтрызм і празаходні вектар. Адпаведна, калі Лукашэнку прыбіраем, а няма іншых у нас настолькі там нейкіх буйных, прарасійскіх, папулярных палітыкаў альбо палітычных сіл. Іх няма папросту ў Беларусі. Адзіная альтэрнатыва Лукашэнку – гэта празаходняя, еўрапейская, вольная, беларуская Беларусь. І грамадства, канешне ж, падтрымае. Бо гэта адзіная альтэрнатыва Лукашэнку, а Лукашэнку беларусы ўжо не хочуць. Ну, будемо сподіватися, що це от небажання Лукашенка десь нарешті матеріалізується і десь він... Не хочеться, щоб він зник, хочеться, щоб він сів за все те, що він зробив, відсидів свій строк, і його люди, які йому допомагали, які розстрілювали. До речі, в Білорусі, це до українців, в Білорусі досі є смертна кара. Це, знову ж таки, повертаючись до тих, хто каже, що батька Лукашенка, що колбаса, дороги, заводи, смертна кара. І ось нашим партизанам, які сьогодні у Білорусі змагаюцца з рэжымам Лукашэнкі. Ім жа сёння пагражае смяротнае пакаранне. Недавно зусім у нас прынялі новыя змены ў заканадаўства крымінальнае, паводле якіх намер, то бок думкі на ацэнку лукашыстаў, намер здзейсніць штосьці тэрарыстычнае, а тэрарызмам у нас сёння называецца абсалютна ўсё, што супраць Лукашэнкі, гэта ўжо пагражае расстрэлам. Трэба гэта таксама усвідомляць. Тоді дивися, останнє запитання, тому що маємо вже завершувати, щоб не розтягувати. Пан Євген говорив про те, що він готовий приїжджати, читати лекції. Ясно, що становлення Білорусі як європейської держави, повернення додому в Європу, це буде справа самих білорусів. Але ось, наприклад, пан Євген готовий читати лекції, та ще хтось може допомогти. Чи потрібна вам буде наша допомога, наша підтримка в цей момент, коли Лукашенко піде? Канешне, нам будзе патрэбная падтрымка і украінцаў, магчыма, найперш украінцаў, тому што на сёння, як бы хто ні гаварыў, але нашы гістарычныя лёсы, ну, вельмі блізкія. І мы разумеем вас, з чым вы сутыкаецеся. Вы разумееце, калі даведваецеся, з чым сутыкаемся мы, вы разумееце нас. І нам вельмі ваш досвед вельмі важны. Таму мы, дарэчы, з табой размаўлялі пра тое, якія могуць быць далейшыя тэмы, напрыклад, тэма люстрацыі. Для нас гэта вельмі актуальнае пытанне. А што далей, калі рэжым Лукашэнкі абрынецца? Патрэбная ілюстрацыя, непатрэбная ілюстрацыя. А давайте паглядзім, як у украінцаў, якія вызваліліся з-пад прыгнёту расійскага, скінулі гэты злачынны рэжым, і як яны, што ў іх з той ілюстрацыяй і так далей. Нам ваш досвед вельмі важны, таму што сёння да вызвалення, да Еўропы ви йдете напереді нас. Це називається тизер. Наступну програму швидше зробимо справді про ілюстрацію, тому що у нас теж не все там насправді дуже гарно вийшло. Деякі люди, які мали би бути ілюстровані, вони чомусь досі при владі, вважають себе великими політиками. Але, добре, продовжуємо нашу боротьбу. Дякуємо ще раз усім тим, хто дописує нам, хто нас лайкає, репостить. Нам це справді дуже важливо. Ми повинні говорити, ми повинні продовжувати цей діалог, який ми почали. Ну і на розвітання традиційно. Слава Україні! Живе Білорусь!